Поблизу нового кладовища у селі Олешин Хмельницької тергромади троє робітників у закритому одязі та захисних масках косять борщівник. Другий рік поспіль централізовано борються із борщівником не лише у Хмельницькому, а й селах територіальної громади, каже начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Тетяна Циб. Загалом передбачено бюджетом міста 900 тисяч гривень на проведення цих робіт по знищенню борщівника. В цьому році ми почали з травня місяця, кінець квітня, буквально останній тиждень, і травень. Так що перший покос ми вже зробили, йдемо на другу хвилю. За словами Тетяни Циб, здійснюють покос борщівника 3-4 рази за сезон. Загалом визначені ділянки, їхня площа є, і звідси ми проводимо покос і здійснюємо фінансування. Тільки косінням займаємося. Було б гарно в комплексі приймати і хімію, але на території населених пунктів застосування хімії неможливо. Насіння борщівника поширюється водами, яких на Хмельниччині чимало, каже доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Скошування борщівника найефективніше на перших стадіях його розвитку, доки ще не з'явився бутон, доки не з'явилося суцвіття з бутонами. Чому? Тому що рослина настільки потужна, що насіння дозріне навіть в скошеному вигляді. Коли вже є суцвіття, ефекту від скошування не буде ніякого, тому що це насіння осяде на ґрунті. За словами Людмили Казімірової, лише комплекс заходів – викошування, викопування, обробка гербіцидами – даватиме результат на великих площах борщівника. Коли ж мова йде про невеличкі ділянки, може бути тільки викопування, це досить ефективний метод. Окрім того, що можна прикривати чорною чи тканиною, чи агроволокном, аби призупинити або не допустити процес фотосинтезу, тоді рослина гине також. Досить гарного ефекту мала би мобільна карта, де б кожен з жителів нашого міста зміг би нанести локацію зростання цього борщівника, поміченого в довкіллі. Статистику звернень із опіками від борщівника у Хмельницькому обласному дерматовенерологічному центрі не ведуть, каже директор закладу Олег Каденко. Якщо вже сталася така неприємність, що сік борщовика попав на шкіру людини. Перше, треба зняти сік, промити проточною водою. При наявності подразнення, почервоніння шкіри, неприємних відчуттів, звернутися до лікаря. Треба уникнути попадання сонячного промінювання на таку зону. Сік борщовика є потужним фотосенсибілізатором. І, безумовно, попадання сонячного проміння буде викликати опіки, пухирі, рани. Наталя Сідова, Світлана Крентовська, Валерія Ковальчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.